Ви ж особисто перевели на засідання комісії Пугача, як обіженого, і приподнесли, ви привели його особисто. О, і приподнесли це членам комісії як борця за справедливість, який виступив проти директора, який явно там зловживає. Так точно. Є явні довідка КРУ, де ці зловживання чітко висвітлені. Виїхала робоча група, да. Проінформували ви так загальними фразами на засіданні комісії про проведення так званої перевірки. Окремі члени робочої групи не підтверджують того, що вони приймали там участь, і реальної роботи як такої групи не було. Да. Знову ж таки, на цьому засіданні комісії проходило червоною ниткою питання про дачу правової оцінки діям директора. Явні зловживання, тобто направити матеріали прокуратуру, направити матеріали значить, в УМС для того, щоб ті дали правову оцінку, тоді ми запросили начальника ДСБС, щоб вони і прийняли рішення відповідно, що є там склад злочину чи немає складу злочину. Да, таке рішення було. Чого це не було суспільного резонансу? Пізніше з'ясовується, і в вашій відсутності було ще одне засідання значить, комісії, де було сказано, що проведення цієї перевірки, окремі члени громадської ради, в частності три члени громадської ради при адміністрації і один член громадської ради Ітанії при ОМС використали це в своїх особистих цілях, працевлаштувалися в лісові пісні. Це набуло, так сказати, суспільного резонансу, визвало відповідний осуд, в тому числі і в мене. Це рекет. Понімаєте, це непорядно, тому ми повинні дати оцінку вам. Як ви віднеслися до дорученої вам ділянки роботи в частині проведення комісії? Ви її використали в своїх цілях і розказуєте зараз, груди себе б'єте, що ви патріоти. Шановні, ви поступили подло і непорядно. Тому я ще раз підтверджую свою думку, що делеговані представники громадських організацій, такі як ви, не місце в громадській раді. Скажіть мені, будь ласка, що відбувається? На якому основі направлялись письма прокурору області і Верховну Раду? Третього письма просто нет, не знаю кому. Номер есть исходящий, но здесь не заменено. Каким текстом? А смысл этих всех этих писем, что якобы начальник відділу протидії корупції громадського формування з охорони громадського порядку самооборони Сковера, господин Горошко, ставить вопрос о том, что господин Пугач дерьмо. Що він спеціально це все придумав і так далі, і так далі. І просить дати оцінку. Прохов необхідно припинити кримінальне переслідування керівництва Волинської обласної санаторії «Лісова пісня» в зв'язку з цим направляємо цей лист. Скажіть, будь ласка, чи скажіть, будь ласка, що відбувається? Здесь багато розказували, що всі боліють за атовців, кстати, атовці тут сидять. Так от, вот эти господа всім розказували, що вони так за вас всіх переживають. Так от эти переживаючі. Устроились на работу в санатории «Лесова пісня» с окладом, внимательно слушайте, 10 тысяч рублей. Керівництво травми, яке на сьогоднішній день оздоровило безкоштовно порядка на 250 тисяч гривень. Це учасник АТО. Якщо у вас є якісь претензії по відношенню до мене, по відношенню до інших, будь ласка, звертайтесь в правоохоронні органи. А не збирайте клієнтів і не розпускайте їх по газетах і по цьому. Тому що, повірте мені, в цьому теж буде результат. В цьому теж буде результат. І хтось за це все не допоможе колись відповідати. Тому що ви на сьогоднішній день, в ті статті, у вас немає ніяких документів, просто, але ви на сьогоднішній день зробили, ви зірвали сезон по лісовій пісні, ви зірвали своїми діями, перевірками, своїми статтями, своїм негативом і так далі. Все, я знімаюся по роботі голови комісії. До свидання. Потому что с этой громадской радой продажи будет не поздно. Начинаю. Будь тут порядок. Будь скажіть на камеру. Ви працевлаштовані чи ні? Не був я працевлаштований. Ви мова, ви порядок. Все. Дякую.